На базі Прикарпатського клінічного онкологічного диспансеру діє 15 міжнародних програм клінічних досліджень. Під кожну програму підпадають хворі з 4-ї стадії онкології легень, нирки, молочної залози, шлунку тощо. Програма розрахована на 2 роки, кошти повністю взяли на себе спонсори. Хто саме може потрапити до цих програм, дізнавалися наші кореспонденти. У міжнародних клінічних дослідженнях беруть участь близько 50 пацієнтів з Прикарпаття та з інших областей України. Основна мета програм – поліпшення якості життя пацієнта з 4-ю стадією онкохвороби. Для участі в програмах проводиться ретельний відбір на основі серйозних обстежень впродовж 10-28 днів. Сюди приїжджали міжнародні експерти, і тільки після того, коли вони провели повний аудит, вони прийняли рішення, що вони можуть тут, так само, як в Америці, чи в Європі, чи в будь-якій іншій країні світу, проводити дослідження. Тобто всіх приводять до однієї норми, до одного стандарту. Це є перше, це є хороше визнання клініки, бо не кожна клініка може брати участь в міжнародних клінічних досліджень. Для пацієнта участь у дослідженні протягом від моменту обстеження до і в процесі лікування, коли потребується обстеження, і всі ліки є абсолютно безкоштовним. Рішення про участь в програмі приймає команда лікарів з України, США, клінік Західної Європи. Є дуже чітко прописані критерії включення та виключення. І ми повинні надати замовникам дослідження копії. По-перше, ми відсилаємо зразок пухлини, ми відправляємо комп'ютерні знімки, ми заповнюємо електронну документацію, і тільки після цього сумісно приймається рішення. Тобто мусить бути чітка відповідність критеріям включення та виключення. Лікування і обстеження онкохворих повністю проплачує міжнародна програма клінічних досліджень, а це від 5 до 12 тисяч доларів на місяць. Пацієнт підписує спеціальну угоду та страхівку.